Авіакомпанії Німеччини, Швейцарії та Австрії оголосили про тимчасове припинення польотів до Одеси та Києва на тлі загострення російської агресії. Так, авіаперевізник Lufthansa Group анонсував, що з 21 до 28 лютого рейси в зазначені міста скасовані. У ці дні польоти виконують літаки МАУ. Пасажири зможуть повернути гроші за придбані квитки на рейси Lufthansa та купити нові на продубльовані рейси від українського авіаперевізника. Крім цього, у Міністерстві інфраструктури зазначили, що наразі в МАУ планують збільшити кількість повітряних суден за цими маршрутами, аби українці могли вільно пересуватися світом. Нагадаю, що раніше авіакомпанія Norwegian також прийняла рішення зупинити польоти над Україною до подальшого розпорядження.